На Львівщині продовжують вирубувати дерева. На 3 гектарах лісосмуги зелені насадження потрапили під пилу, як дрова та відходи. А насправді, як запевняють захисники лісів, зрубали здорові рослини. Про все розкаже Христина Гашенко. Село Борщовичі, лісосмуга, вздовж дороги зрубані дерева. Згідно з документами, тут відбіркова санітарна рубка. Із 3 гектарів отримали 167 кубів. Із них 11 – ділова деревина, решта – дрова, 87 кубометрів і відходи – 69 кубів. Під пилу потрапили здорові сосни та дуби, кажуть активісти. Тут фактично взяли, отак от знищили смугу лісу вздовж дороги, здорового, тому що ми бачимо, і тут на початку, і в кінці ліс абсолютно здоровий. Звідки? Звідки тут могло взятися аж раптом 3 гектари хворого лісу, а тим більше, що вибіркова санітарна рубка. Це вибирають тільки поодинокі дерева, а не цілу смугу лісу. Про незаконні вирубки лісівниками і не тільки. Активіст Віталій Майборода розповідає на нараді новому очільникові Львівщини. Про роботу своїх підлеглих слухає і керівник обласного лісового та мисливського господарства Анатолій Дайнека. Лежать прекрасні буки 5-метрової, 6-метрової довжини. Це, не вірте своїм очам, це згідно цієї бирки, це є дрова. Дрова першої категорії, правда, не другої, не третьої, а першої, ну, я б сказав, може, класу люкс або екстра дрова. Очільник лісництва області ці фотографії називає провокацією та наклепом. Це не є незаконні рубки, це, я так думаю, я не бачив цих фотографій, але якщо це є ті фотографії, з якими він звертався декілька місяців тому, це є законні рубки. За даними керівника екологічної інспекції Львівщини Миколи Маланича, в області десятки випадків нелегальних вирубів. Дрогобицький лісгосп. Сума збитків самовільна рубка становить 2 мільйони 382 тисячі гривень. Після почутого голова області терміново доручає лісівникам розробити карту чистки лісів і щомісяця звітувати, скільки і де вирубали. І не забувати про прибутки від продажу деревини лісгоспів. Інформацію від активістів обіцяє перевірити. Дуже важливо, щоб громадськість продовжувала таку роботу, тому що ми розуміємо, що і правоохоронці не встигають, і охорона лісу не функціонує належним чином. За 1,5 року обласні прокурори відкрили понад 200 кримінальних проваджень із незаконної вирубки дерев. Такі цифри насторожують, тож в адміністрації попередили про можливі кадрові зміни серед лісників. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.